Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного каналу. Ми працюємо для вас наживо. Вкотре нагадую, бо ви підписалися на наш YouTube-канал, аби знати більше щодня. Новини 12 і 12-й канал. Ну і саме зараз, ви знаєте, аби трішки поговорити про те, що відбувається в Луцькій територіальній громаді. Ну і зрештою, які питання вирішуються не тільки те, що стосується сьогодні на фронті, а безпосередньо в нас, тут, в рідному Луцьку. Маємо нагоду наживо розпитати Луцького міського голови Ігоря Поліщука. Він в нашій студії. Мої вітання вам, пане Ігор. Вітаю вас. Ви знаєте, не дарма сказала, щоб люди трішки подумали про те, чим ми сьогодні живемо, і підготовкою до опалювального сезону, і про інше наболіло насушне. Ось найперше, сьогодні ми разом зі знімальною групою побували на очисних спорудах у Липлянах. Поїхали туди, аби готувати для вас сюжет, ви побачите його в наших новинах. Там насправді борються зі смородом, який виділяють мулові карти, так звані, на території очисних. Купили спеціальне обладнання. Пане Ігорю, недешево коштує оця сучасна установка, ми зараз її будемо за кілька хвилин бачити на екрані. От яким методом пішли до вирішення ситуації зі смородом? Часом він трапляється через вітер. Ну, в нас було два основних джерела смороду в нашій громаді, цих неприємних запахів, які орієнтовно з 2014 року почала з'являтися ця проблема в нашій громаді. Це був завод «Біопек», який здійснював виробництво біоетанолу. В процесі виробництва цього біоетанолу, скажімо, були продукти переробки, які вони виливали на, скажімо, спеціальні такі відстійники, і виділявся неприємний запах і так далі. Але зараз цей завод зменшив обсяги виробництва, інколи він взагалі не працює. Скарг звідти, з тих мікрорайонів, з вулиці Львівської, з мікрорайону ДПЗ, з прилеглих вулиць Володимирської ми не відслідковуємо, що свідчить про те, що сьогодні це не є основним джерелом запаху. Сьогодні ми відслідковуємо скарги, це переважно мікрорайон торгово-розвивального центру «Промінь», це вулиця Стрілецька, Грушевського, Голокартемовського, вулиця Шопена, Огієнка і прилеглі вулиці. Що свідчить про те, що іде, скажімо, джерело неприємного запаху з наших очисних споруд, що, власне, підтверджує і багато інших експертів, з якими ми співпрацювали у процесі знаходження цього джерела. Справа в тому, що очисні споруди збудовані в 1973 році. На превеликий жаль, за такий величезний період часу вони жодного разу капітально не ремонтувались і навіть жодного разу не ремонтувалися поточно, по-серйозному. Перші серйозні ремонтні роботи були проведені нами в 2019 році, замінені двигуни, повітродувки, інші ремонтні роботи, я не буду зараз все перераховувати, це доволі вузькоспеціалізована термінологія, однак вони потребують капітальної реконструкції. Ми з 2017 року почали працювати над залученням коштів на цю капітальну реконструкцію. Це дуже складний інженерно-технічний об'єкт, який потребує великих інвестицій. І з Європейським інвестиційним банком ми вже сьогодні підійшли впритул до початку реалізації проєкту реконструкції очисних споруд повністю комплексної, яка забезпечить їх подальше функціонування на десятки років. От, до речі, пане Ігорі, ви знаєте, ми спілкувалися з директором Луцькводоканалу. Виявляється, Луцьк і Маріуполь нині окупований, і йшов в спільному проєкті з цим банком, аби реконструювати очисні споруди в Луцьку і в Маріуполі. Залишився на Україні тільки Луцьк. На жаль, ви знаєте, що проекти, які реалізовуються такими великими міжнародними фінансовими донорами, такі як Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк, корпорація НЕФКО, інші корпорації, абсолютно більшість проєктів в Україні зупинилися, на превеликий жаль, або їх взагалі скасували, або призупинили їх реалізацію. На щастя, слава Богу, нам вдалося переконати наших партнерів продовжувати цей проєкт в нашій громаді, тому він продовжується. Нещодавно на сесії ми прийняли, скажімо таке, останнє рішення сесії, яке було необхідне для безпосередньої реалізації цього проєкту, і сьогодні ми починаємо. Однак реконструкція буде тривати протягом певного часу, а проблему неприємних запахів необхідно вирішувати вже зараз. Тому що минулого року почали працювати над швидким рішенням, над мобільним рішенням. Було знайдено варіант, це мобільний цех зневоднення, скажімо, осаду. І по-іншому можна назвати мультишниковий дегідратор. Ми зараз на нього подивимося, аби люди не зламали собі язика такою важкою назвою. Ми сьогодні теж в ньому розбиралися. Ось вона, модульна ця станція. І почали працювати над придбанням цього обладнання. Коштує воно, на жаль, не дешево, близько 15 мільйонів гривень, тому ми в співпраці з банком взяли лізинг на це обладнання. В чому полягає суть його роботи? Суть його роботи полягає в тому, що весь мул, який утворюється внаслідок фільтрації тих величезних обсягів стоків, які потрапляють в наші очисні споруди, до сьогоднішнього дня фактично він осушувався природним способом. На 18 мулових картах
який знаходиться на 8 гектарах площі на очисних спорудах. В процесі його осушування, звичайно, що випаровуються неприємні запахи, відбувається в процесі гниття, органіка, це все йде в повітря. У зв'язку з тим, що очисні споруди знаходяться дуже близько до нашого міста, якщо ми візьмемо вулицю Набережну, як з'їжджати з вулиці Яровиці, це орієнтовно 1,5 кілометра по прямій. Дуже близько. Була при їх проєктуванні, при їх первинній побудові була допущена помилка, тому що це занадто близько. І ці запахи доносяться до міста. Зараз же ми будемо весь мул, який буде надходити від, скажімо, як продукт очистки стічних вод, він буде проходити через цей шнековий дегідратор. Ми зараз ще раз подивимося на цю установку. Вода, всі рідини, які будуть в ньому, вони будуть відділятися окремо. На виході ми будемо мати сухий мул, який можна використовувати як добриво, який в нас зараз і забирають. Єдине, що той мул, який потрапляє на мулові карти, треба близько 2 років для його повного осушення. Тому що поки він повністю не осушиться, його фактично як добриво використовувати неможливо. А цей шнековий дегідратор буде осушувати фактично в режимі онлайн, постійно буде працювати. Тобто мулові карти не будуть використовуватися, не будуть заповнятися мулом, він не буде осушуватися там 2 роки, не буде випаровування цих, скажімо, неприємних запахів в процесі гниття і так далі, і так далі. Все буде відбуватися швидко за допомогою сучасних технологій. І той осушений мул, який будемо отримати одразу, він буде продаватися як добриво, так як ми зараз продаємо фермерам, або буде використовуватися нами для наших господарських потреб в місті. Наприклад, обваловка полігону в Брищі, пересипка сміттєзвалища, інші потреби, на які ми зможемо використати цей мул і так далі. Тобто сьогодні на очисних спорудах мулові карти – це основним джерелом цього неприємного запаху. Буквально в неділю доставили нам цей шнековий дегідратор. Зараз інженери нашого підприємства КП «Луцький водоканал» проводять пусконалагоджувальні роботи, підключення, регулювання його діяльності, будуть проводити тестові запуски. Орієнтовно до кінця наступного місяця він запрацює і більше новий мул в мулові карти в нас потрапляти не буде. Той мул, який зараз є в мулових картах, він доосушиться. Після його доосушки фермери в нас його заберуть, продадуть, і більше мулові карти ми використовувати в процесі діяльності очисних споруд не плануємо. Ну і зрештою всім одразу нагадаю про цю всю теж детальну ситуацію. Подивіться в наших випусках новин. Ми сьогодні відзняли ситуацію на мулових картах і побачили серединку самого оцього мультишнекового дегідратора, який от про який щойно говорила. Пане Ігорі, ви сказали про припинення співпраці з НЕФКО і про ось цей проект НЕФКО, який тривав, але ж Луцьк отримав відзнаку за енергоефективність саме по впровадженню цих проєктів. Їздила ваша заступниця на вручення цієї нагороди Ірина Чебелюк. Ось, я так розумію, що оцінили досвід Луцька по впровадженню цього проєкту. Ну, а далі що, не буде луцьких шкіл, які утеплювати? Сподіваємося, що будуть. Ми не припинили свою співпрацю з НЕФКО. Ми зараз працюємо по проєкту НЕФКО-4, який стосується водоканала. Це, зокрема, заміна двигунів, іншого обладнання на станціях водозабору. Великий перелік обладнання, який необхідний сьогодні для подачі лучанам якісної, нормальної води, для нормальної роботи цього обладнання, яке в нас є на нашому комунальному підприємстві «Луцьк водоканал». Заміна старого радянського обладнання на нове сучасне, яке буде більш енергоощадним. Ми будемо використовувати менше електроенергії для того, щоб здійснювати забезпечення лучан водою і виконувати інші функції, які виконує наше підприємство «Луцьк водоканал». Але ця відзнака, яку ми отримали, вона доволі престижна. Жодне місто в Україні ще не отримувало цю відзнаку. Відзнака за зелену енергію, зокрема, вона стосується проєкту «НЕФКО-3», який ми завершили реалізовувати фактично минулого року, в процесі якого було енергомодернізовано більше 30 громадських будівель, школи, садочки, басейн, палац учнівської молоді, художня школа, перша музична школа. І цей проєкт, корпорація «НЕФКО», він був найбільш масштабний в Україні, тому що такий проєкт реалізовувався в інших містах, але в меншому масштабі і не так успішно. І корпорація «НЕФКО», наші партнери, вони ще на етапі його реалізації відзначали успішне проходження цього проєкту, чіткий, прозорий механізм виконання тих завдань, які ми мали в процесі реалізації даного проєкту, і прозора фінансова звітність, і все інше. Тому такий швидкий, успішний, безпроблемний, скажімо, безпроблемне проходження цього проєкту дозволило нам отримати цю нагороду. Звичайно, що це приємно, тому що це є престижно, це є свідченням того, що інші фінансові донори, які є в Європі,
міжнародні фінансові інституції можуть мати з нами справу. Ми є надійним партнером в реалізації таких проєктів. Ви сказали якраз про те, що отеплювали стільки об'єктів, і от цього року вже готуються до опалювального сезону. Ну, а погодьтеся, якщо тепла школа, то 100% втрати щодо енергетики будуть меншими. Ну, зважаючи на складний майбутній опалювальний рік, вже на 10% Луцьк тепло отримає менше самого енергоносія, саме такі вказівки безпосередньо НАК «Нафтогазу». Як готується Луцьк до опалювального сезону? От погодьтеся, вже ж відомо вам, от 100%, що він буде непростий. Звичайно. Сьогодні, а енерговтрата є. Сьогодні ми ліквідовуємо найбільш аварійні ділянки наших мереж. І одна з найбільш проблемних таких мереж, вона знаходиться на вулиці Кравчука, там, де ринок «Формула». Сьогодні ми замінюємо цю мережу, на що витрачено близько 6 мільйонів гривень коштів підприємства. Це без коштів з міського бюджету. За останні 5 років лише цей відрізок мережі ремонтувався на більше 6 разів. І зараз ми замінюємо ці старі радянські труби, які ржаві вже фактично. Ми переживали вже цю зиму, як буде відбуватися проходження опалювального сезону, чи період морозів, коли йде велике навантаження на мережі, в нас не станеться аварії. І ми зараз кладемо замість цих радянських старих мереж попередньо ізольовані якісні труби зі сроком експлуатації не менше 50 років. Що дозволить як зменшити втрати на мережі, так і бути впевненим в надійності цієї мережі. Також проводимо в інших місцях по місту, і «Дружба народів» 300 метрів замінюємо мережу в інших місцях, стараємося по максимуму. Сьогодні ті мережі зношені, які є найбільш аварійні, замінити для того, щоб пуск опалювального сезону проходив більш успішно. Попередній пуск опалювального сезону ми бачили, що було, на превеликий жаль, через величезну зношеність мереж, які є в нас у Луцьку, з проблемами, десь були пориви. Не дивлячись на те, що ми завчасно підготували збільшену кількість бригад для ліквідації цих поривів, придбали більшу кількість техніки, все одно в певних будинках, в певних мікрорайонах пізніше включалося тепло, ніж це було в інших мікрорайонах. Тому необхідно максимально сьогодні використати час. Війна, складно, є фінансові проблеми, але прийде осінь, буде холодно в домівках, в школах, в садочках, в лікарнях, тому ми мусимо сьогодні зробити все, що є в наших силах, для того, щоб підприємство якісно підготувалося до опалювального сезону в міру тих можливостей, які сьогодні у нас є. Ви знаєте, ви сказали про і війну, і про інші ситуації. От, зокрема ж, ми всі розуміємо, наскільки складна ситуація в державі з бюджетом. Яка ситуація в Луцькій міській раді? От маємо перше півріччя. І фактично от все це стосується. От недоплати навіть за комунальні послуги, знову ж таки, впливає і на старт опалювального сезону. Адже дуже велика заборгованість за оплату, погодьмося. Комунальна сфера страждає. Сіль подорожчала. Що тут говорити? Навіть на Луцьк-водоканалу, який заражує воду. Звичайно, що рівень оплати за комунальні послуги менший, але я хочу подякувати всім лучанам. В нас не така критична ситуація, як в окремих інших містах, хоча, звичайно, треба прагнути до кращого. Тому що ту різницю, яку підприємство має сплатити, наприклад, якщо ми говоримо за Луцьтепло і структуру тарифу за газ, за електроенергію, податки, заробітна плата, інші платежі, звичайно, що якщо населення не доплачує і виникає різниця, навіть якщо оплачують більше 90%, все одно цих 8-9% воно лягає на місцевий бюджет. Звичайно, правильно? Мусить хтось погасити цю заборгованість, тому це місцевий бюджет або інші джерела. Однак хочу сказати, що в березні і в квітні по 25 мільйонів недовиконання в нас було. В травні ситуація була трошки краща. Зараз очікуємо завершення червня для того, щоб промоніторити ситуацію. Хоча бюджет недовиконується, однак ситуація не є вкрай критичною, але є проблема з іншим. Сьогодні у нас є в громаді першочергові потреби, такі як ремонт ліфтів, поточний ремонт доріг, нанесення розмітки, інші роботи, які не потребують великих інвестицій, але сьогодні це безпека. Пішохідні переходи – це безпека пішоходів. Якісні нормальні дороги, хоча б без величезних ям, це безпека учасників дорожнього руху. Ліфти потрібні, тому що є у нас люди з інвалідністю проживають в багатоквартирних будинках, люди літнього віку, які також не можуть спуститися, і вони просто зараз сидять вдома, не можуть вийти, тому що Кабмін забороняє здійснювати платежі за такими видами видатків, якщо ми говоримо про ліфти. А експерт не хоче брати на себе відповідальність і запускати в роботу ліфт, строк експлуатації якого завершився і в якому необхідно робити капітальний ремонт. Тому 25 років, так? Так. Тому є така ситуація. Я звернувся і в Кабінет міністрів України, і в Асоціацію міст України з проханням вирішити цю проблему, тому що
Ми не говоримо про якісь нові фонтани, про нові площі, сквери і так далі. Це першочергові потреби, які сьогодні вже потрібні. І на це не треба колосальних коштів з громади. Тому я вважаю, що Кабінет міністрів має краще розібратися в цьому питанні, дозволити здійснювати платежі, які необхідно для підтримання життєдіяльності громади, такі як поточний ремонт доріг, нанесення розмітки, ремонт ліфтів, інші невеликі платежі для того, щоб ми могли в належному стані підтримувати всю інфраструктуру нашої громади. Правильно, щоб я зрозуміла, і наші глядачі, фактично сьогодні заплатити навіть за ту саму розмітку, а ми знаємо, що її люди наносили фактично в борг, не можна. Тобто казначейство ці рахунки досі не пропускає. Ні, не проводить. Платежі не проводяться казначейством, причому наше казначейство сьогодні в умовах воєнного стану проплати організовані таким чином, що наше місцеве казначейство погоджує платежі з Києвом, фактично відправляє погодження тих чи інших фінансових операцій з Києвом, з Держказначейслужбою, і вона вже вирішує, платити ті чи інші платежі чи ні. І сьогодні, на превеликий жаль, у нас вже є велика заборгованість перед підрядниками за поточний ремонт доріг, тому що так чи інакше просили в борг зробити, бо були ділянки такі, по яких вже не було неможливо їздити. І сьогодні потрошки йде нанесення розмітки також в борг. Ну і підсипають, де не де ями, ну погодьтеся, є. Стараємося ліквідовувати такі аварійні ями, які, скажімо, загрожують дорожньо-транспортним пригодам, загрожують пошкодженню серйозному автомобілю. Ми намагаємося ліквідовувати усіма способами, які сьогодні нам доступні. Сподіваюся, що в найближчий час ситуація з проплатами покращиться, і ми зможемо, принаймні, привести дороги нашої громади в стан, придатний для проїзду по них приватного транспорту, громадського транспорту і іншого. Я так розумію, що акумулюються ці саме кошти на рахунках місцевих бюджетів в зв'язку з збройною агресією, правильно, для того, щоб були, так. Знаєте, навіть мені здається не так, щоб були боєздатні місцеві бюджети на рівні, ну, мали гроші, а не були. Не для того. Дуже складна фінансова система, сьогодні просто в державному бюджеті немає коштів, і всі кошти, які надходять в бюджет, навіть і кошти місцевих бюджетів, вони використовуються для покриття першочергових видатків, які пов'язані із воєнним станом. Однак, разом з тим, навіть при цих умовах, можна виділити невеличку суму коштів для того, щоб вирішити сьогодні ці першочергові потреби. І житлово-комунальна сфера працювала. Ви знаєте, скільки бюджету все ж таки міська рада намагається проплачувати для харчування внутрішньопереміщених осіб? Чи тут теж якимось іншим методом здійснюється фінансування? До останнього часу успішно проходили ці платежі, не було проблем з проходженням платежів щодо харчування вимушено переселених осіб, які знаходяться в нашій громаді. Хочу нагадати, що ми реалізовуємо цю програму із фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». І щодо організаційних питань, щодо фінансових також розподіляємо свої обов'язки. І не було проблем. Станом на сьогодні витрачено більше 5 мільйонів з міського бюджету на реалізацію цієї програми. Щоденно харчується сьогодні близько 1600 осіб. В різний час було по-різному. В березні і в квітні місяці доходило і до 3000 осіб щоденно. Всього вже близько 200 тисяч гарячих обідів видано за весь час дії цієї програми. Програма продовжується, але сьогодні ми визначили категорії громадян, які можуть отримувати ці гарячі обіди. Я вважаю, це справедливо. Це є жінки з дітьми, це є люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи, це є пенсіонери, незалежно від того, жінка це чи чоловік. Багатодітні, мені так ще здається, думаю. Так, там є визначено категорії громадян, які можуть отримувати гарячі обіди, тому що іноді приїжджають, скажімо, молоді чоловіки на автомобілях в ці їдальні, щоб отримати безкоштовний гарячий обід, це несправедливо і неправильно. Призовного віку, так? Призовного віку і іншого, але неправильно це, тому що люди, які мають автомобіль і мають гроші, щоб його заправити, я думаю, що доїзд від їхнього місця проживання до столової коштує більше, ніж сам гарячий обід. Ну от інший бік медалі. Чим допомагає міська рада військовослужбовцям? Тут теж моменти. Я так розумію, що з міського бюджету закупити безпосередньо амуніцію такого права немає. Можна от певним методом іде пожертва з боку міської ради як зарплата одного дня. Що це за механізм? Ми з бюджету допомагаємо нашому батальйону «Луцьк», зокрема, передбачуємо 1 мільйон гривень на матеріально-технічну базу, на ремонт автомобілів і так далі. І так само допомагаємо бригаді територіальної оборони Збройних сил України, яка в нас безпосередньо закріплена за нашою громадою, також і на оргтехніку, і на ремонт автомобілів,
і на придбання запчастин, і на інші потреби, на придбання кухонного обладнання, тому що це велика кількість людей, їм необхідно готувати їсти, і так далі, і так далі. Однак засоби захисту, автомобілі придбати і так далі за бюджет сьогодні неможливо. Чому? Тому що за засоби захисту необхідно внести 100% передоплату. По вимогах, скажімо, законодавства, яке регулює фінансові проплати з місцевого бюджету, є часткова передоплата, і потім вже йде погашення решти платежу після 100% отримання товару. Сьогодні ніхто не готовий з постачальників працювати таким чином. Є маса інших бюрократичних перешкод, тому з березня місяця фактично ми запровадили в нас, в міській раді, на наших комунальних підприємствах, працівники виявили таку ініціативу, щоб здавати одноденний заробіток на допомогу Збройним силам України. Це відрахування? Різним частинам, так. І за ці кошти були придбані і автомобілі, і величезна кількість бронежилетів, і оптичні приціли, і коліматорні приціли, і тепловізори, і дрони, і рації, станції зв'язку, багато-багато іншого. Того, що є сьогодні необхідно для наших військових, це 14-та бригада, і 56-та бригада, 63-та бригада, це окремий стрілецький батальйон з нашого міста, і інші військові підрозділи, які здійснюють захист нашої держави на сході України. Сьогодні ми пріоритет ставимо допомогу саме тим підрозділам, які сьогодні знаходяться в гарячих точках в зоні ведення активних бойових дій. Ну і зрештою, ті, хто сьогодні в зоні активних бойових дій, повертаються сюди на ротацію, на лікування або ж можуть пройти реабілітацію, мають нагоду зробити це теж на території міста безпосередньо. Реабілітація учасників, ну які бойових дій АТО, ООС, ну а тепер нинішньої російсько-української війни, наскільки вона вже ось розпочалася, і ну вже є хлопці, які приїхали з передової. Вона вже розпочалася, тому що є військовослужбовці, які комісовані, є військовослужбовці, які повертаються на ротацію. І різні види реабілітації вони потребують. Слава Богу, що в 2019 році вдалося відкрити наш комунальний центр реабілітації учасників бойових дій. Таких центрів саме комунальних в Україні є дуже небагато, лише декілька міст мають такі центри. З моменту його побудови в 2019 році вдвічі вдалося розширити кількість площі, збільшити кількість того персоналу, збільшити перелік видів реабілітації, інших медичних послуг, які надаються. І сьогодні в нас є 20 лікарів, ерготерапевти, психологи, звичайні терапевти, реабілітологи, які працюють з вадами опорно-рухового апарату, багато-багато інших, скажімо, таких спеціальностей, які спрямовані саме на реабілітацію військових. Мають люди великий досвід роботи, тому що працюють із 2014 року з військовослужбовцями, які сюди повертаються. Є гарне обладнання інноваційне, і перлинні ванни, і гідромасажні ванни, циркулярні душі, є басейн для того, щоб здійснювати витяжку хребта, є спеціальний зал для лікування вад опорно-рухового апарату з різноманітним обладнанням. Професійні психологи працюють. Сьогодні психологічна реабілітація дуже важлива, тому що на превеликий жаль, частина військовослужбовців повертається з посттравматичним синдромом, і синдром цей потребує лікування одразу після його виникнення. Не можна задавнювати, тому що чим далі відкладається лікування, тим важче проходить лікування це, і тим важче проходить реабілітація. Тому сьогодні активно дуже включився в роботу наш реабілітаційний центр. Військовослужбовці обслуговуються поза чергою, першочергово. Близько 150 осіб в день пропускна здатність цього нашого реабілітаційного центру. Сьогодні є палати денного перебування, тобто люди можуть прийти і перебувати там як в лікарні. Хоча це не є лікарня, це реабілітаційний центр, однак ми передбачили таку можливість. Разом з тим, хочу сказати, що чи безкоштовно ось цей безкоштовно. Момент? Безкоштовно. Сказали, що це можна, для військовослужбовців безкоштовно. Національна служба здоров'я України оплачує цей пакет реабілітації. Для військовослужбовців ці всі послуги здійснюються безкоштовно. Разом з тим, сьогодні ми залучили досвід цих психологів, які працюють в реабілітаційному центрі. Відібрали наших психологів, які працюють в системі освіти нашої громади. Ці психологи, які працюють в реабілітаційному центрі, поділилися досвідом, своїм, скажімо, баченням того чи іншого процесу реабілітації психологічної військовослужбовців.
І ми поділилися таким чином, що наші психологи з освітянського середовища працюють більше з сім'ями, з дружинами, з дітьми, а психологи, які працюють в центрі реабілітації учасників АТО, працюють вже безпосередньо із військовослужбовцями, тому що ця терапія, вона має проходити в комплексі. Ви знаєте, я просто насправді говорила про цю тему із паном Ігорем Гнітньовим. Люди часто соромляться йти по цю допомогу. Наскільки це от важливо і цього не треба соромитися, відшукати на проспекті Волі біля першої поліклініки центр реабілітаційний, точніше вам адресу, може ви, пане Ігорю, згадаєте? Не треба соромитись, якщо не помиляюсь, проспект Волі, 61. Необхідно звертатися, тут немає нічого страшного, тут немає нічого... Немає нічого такого, що можна було б соромитися. Якщо є проблема медична, необхідно звертатися до лікаря, вирішувати її. Для того, щоб вона не загострювалася, не задавнювалася, і потім наслідки цієї проблеми відчували на собі близькі, рідні і так далі, необхідно звертатися. Також необхідно увагу звернути членам сімей, тих військовослужбовців, які повернулися. Якщо, скажімо, є ознаки того, що людина потребує медичної допомоги, необхідно підказати, допомогти, спрямувати до лікаря, для того, щоб людина вчасно звернулася по допомогу і отримала кваліфіковану допомогу лікаря, консультацію і відповідне лікування. Волі 61, не забуваємо про цю адресу, про цей центр реабілітації для військових, ну і ще трішки про те, чим живе місто. Луцьк очищується від реклами. Ну це знову ж таки для того, щоб вона нас зайвим оком не відволікала, що стосується людей, перехожих і водіїв. Зараз ми на екрані подивимося, як це відбувається. Ви знаєте, я собі так інший бік медалі подумала. Завжди Луцьк реклама була і методом наповнення бюджету. А тепер фактично бікборди знищуються і викопуються, отак умовно скажу. Чому таке рішення радикальне? В питанні наповнення бюджету з допомогою розміщення засобів зовнішньої реклами необхідно завжди шукати баланс між кількістю засобів зовнішньої реклами, їх зовнішнім виглядом, їх технічним станом, тому що, скажімо, велика кількість засобів зовнішньої реклами сьогодні перебуває в технічно незадовільному стані. І тими коштами, які вони приносять в бюджет. От саме сьогодні і відбувається пошук цього балансу, зокрема, ті конструкції на вулицях, де їх розміщена надмірна кількість, де їх забагато. Які зношені вже. Які вже зношені. Естетичний стан і формат, яких не відповідає сучасним вимогам, вони демонтовуються. Ми бачимо на фотографіях, наскільки більш естетично привабливим стає наше місто. Не відволікається водії на величезну кількість цієї реклами, яка досить часто розміщена в місцях, які не є надто підходящими для її розміщення. І таким чином, навіть в умовах воєнного стану, ми робимо наше місто більш привабливим, більш європейським, комфортним для проживання, чистим. І судячи з того, які відгуки ми отримали після розміщення публікації цих фотографій в мережі Facebook, лучани задоволені тим, що відбувається цей процес, що цей інформаційний шум, сміття – це прибирається з вулиць нашого міста. Ну і зрештою, погодьтеся, ви знаєте, і в період війни в людей не настільки багато коштів в гаманці, щоб купувати те, що сьогодні на бікборді. Я думаю, що ви зі мною згідні. Сьогодні абсолютно більшість цих рекламних засобів пустує. Ну от зрештою, тепер на сам кінець трішки про безпеку. Після подій в Кременчузі фактично кожен задумався про те, а як і наскільки безпечно сьогодні бути в торгових центрах. Ви знаєте, все ж таки на сам кінець звернемося і до всіх підприємців. Ну і ось ви, пане Ігор, як дивитеся на ситуацію? Тому що, ну ви знаєте, насправді день Конституції сьогодні, ми всі на роботі, велика кількість людей навіть повітряну тривогу нікуди не ховається, але небезпека є, і ми це побачили ще саме по удару по цивільному об'єкту, цілеспрямованому. Хочу сказати, що в разі виникнення повітряної тривоги, в разі виникнення небезпеки, необхідно, щоб торговий центр зачинявся, а люди направлялися в укриття. Наприклад, у нас є торгово-розвивальний центр там-там, підземний паркінг якого може використовуватися як укриття. Має торгово-розвивальний центр зачинятися, люди мають спускатися в укриття. Немає змісту знаходитися всередині торгово-розвивального центру, супермаркету, іншого торгового або розважального закладу під час тривоги, тому що ці приміщення не є укриттями, вони не захистять від ракетного або іншого удару. Необхідно особливо спускатися в укриття. Скупчення. Звичайно, дуже часто ще з кінця лютого люди часто запитують, чому нас виганяють на вулицю під час повітряної тривоги, чому ми не можемо перечекати її в приміщенні. Тому що приміщення абсолютної більшості торгово-розважальних центрів, які знаходяться на землі, які наземного типу, вони не пристосовані для того, щоб бути укриттями. Це не є захисна споруда, необхідно спускатися в укриття. Окремі магазини мають такі укриття, підвальні приміщення, укриття, і можуть укрити людей.
ті приміщення, які не мають укриттів, на час повітряної тривоги мають бути зачинені, і в них має бути інформація. Принаймні, ми проводили роботи фактично з усіма мережами магазинів, супермаркетів, торговоржальних центрів, проводило наше управління надзвичайних ситуацій, роз'яснювали роботу, алгоритм дій доводило, іншу інформацію, як необхідно себе поводити, має бути на магазині, де адреса найближчого укриття. Адреса укриттів є в вільному доступі. У нас ще з середини лютого, ще до початку повномасштабного вторгнення, ми оприлюднили більше 100 укриттів. Необхідно спускатися в укриття. Знаходитись в торговому центрі немає жодного змісту, це небезпечно для життя. І сьогодні, на превеликий жаль, ці трагічні події в Кременчуці це підтвердили. Ви знаєте, тим паче, знову ж таки, до всіх, котре звертаємося в нашому прямому ефірі, загроза з боку Білорусі і ракетних ударів не знімається, на жаль, і триватиме далі, тож люди мають бути обачні. Правда? Звичайно. Пане Ігорі, я вам дякую за ефір наживо. Час пролетів за секунди. Проблем в місті вистачає. Я бажаю сил, мудрості і мужності для їх вирішення. Дякую вам. Дякую всім по той бік екрану. Бережімо себе, будьмо здорові, чекаємо перемоги. Це найголовніше. Вона вже попереду. На один день ми до неї ближче. Все буде Україна, як то кажуть. І не перемикайте 12-й канал.